12 травня, 1170-й день анексії Криму. В ефірі «Заман». Я Єлизавета Цареградська. Доброго ранку. На захист здоров'я своїх дітей вийдуть сьогодні під стіни Київської мерії батьки хворих на рідкісне генетичне захворювання. Незасвоювання білка. Держава виділяє таким дітям необхідні біологічні добавки. Без них у малюків починається враження нервової системи. В останні роки київські чиновники економлять на закупівлях цих препаратів, купуючи більш дешеві. Не всім дітям вони підходять, тож сьогодні батьки зі своїми хворими дітьми планують перейти під КМДА на акцію протесту «Достукайся до мера». Більше у сюжеті наших журналістів о 17-й годині. Я, допустим, даю какую-то смесь и подмешивал ПАМ, а он не пьет и нет. И что мне, наказывать, бить его? Вот что мне с ним делать? Он просто не пьет эту смесь. Ему плохо, он все равно не пьет, потому что он ее не хочет. Тут даже не вопрос, насколько она хороша, тут еще вопрос, насколько хочет это пить ребенок. Потому что принудить его пить смесь, которую он не хочет, я не могу. Это рвота, тошнота, это плохое состояние. Для того, чтобы сохранить здоровье вот конкретно вот этого ребенка, ему нужно то, что ему подходит. Поэтому способ просто продать ему и отдать то, что они посчитали более выгодным для государства, это не способ охраны здоровья моего ребенка. Перетворення Азовського моря в Чорноморську затоку. Такі наслідки можливі через будівництво мосту через Керченську протоку. Прокуратура Автономної Республіки Крим відкрила кримінальне провадження за порушення правил екологічної безпеки. Масштабні роботи можуть призвести до регіональної екологічної катастрофи. На сайті прокуратури зазначається, різка зміна хімічного складу води призведе до загибелі багатьох живих організмів, у тому числі дельфінів, які занесені до Червоної книги. Стали відомі імена переможців другого фіналу Євробачення-2017. Окрім них, завтра на сцену Євробачення вийдуть представники Франції, Німеччини, Італії, Іспанії і Великобританії як країн-організаторів конкурсу. І України як переможця минулорічного конкурсу. Хто з конкурсантів пройшов у фінал, знає Ельвіна Сейдбулаєва. Привіт, Крим! Елон з Данії приїхав болювати за учасницю своєї країни Ганю Несен. Показує фотографії, які зробив на концерті. Розповідає, що подобається рок-музика і з нетерпінням чекає виступу української групи «Торвальди». На півфіналі був вражений виступом Джамали. Звичайно, я знаю Джамалу, і я її бачила під час півфіналу. Я дуже чекаю її новий хіт, який вона презентує на фіналі. Ірина і Володимир на квитки Євробачення витратили 1600 гривень, це $600. З собою взяли 3 дітей. Нам понравилась Белоруссия, потому что они пели на родном языке, и Румыния. Вот. А остальные, конечно, тоже прекрасно выступили, но, откровенно говоря, хочется, чтобы Евровидение было Євровидення і показувало культуру кожної країни. Саме головне, щоб пісні залишалися, а не так, що Євробачення залишилось, пісня пішла геть. Другий півфінал відкрили артисти музичного колективу GRT. Потім свою майстерність по черзі показали конкурсанти 18 країн. Представник Болгарії Крістіан Костова відзначився тим, що під час окупації співав в Криму. Тоді фіналіст першого сезону російського шоу «Голос» приймав участь в концерті на честь Дня захисту дітей в Кримському Артеку. Тоді йому було 14 років. Вперше в історії Євробачення прозвучала пісня білоруською мовою. Група Navy Band з Мінська грає в стилі фольк-рок. За результатами голосування і оцінок журі фіналістами стали конкурсанти з Болгарії, Білорусі, Хорватії, Угорщини, Данії, Ізраїлю, Румунії, Норвегії, Нідерландів та Австрії.
Стали відомі імена переможців другого півфіналу. 20 конкурсантів зустрінуться 13 травня. Представники країн Великої П'ятірки та країни-господарі музичного конкурсу автоматично увійшли до фіналу. Ільвіна Сидбулаєва, Едем Сідаліїв, Заман, АТР. На цю годину це все. Далі в ефірі телеканалу АТР програма «Уян Халким Уян». До Гульсум Халілової та Лідії Полянської завітає муфтій мусульман Криму Айдер Рустемов. Наступний випуск новин дивіться о 8 годині. Залишайтеся з АТР.